Четверо загиблих, п'ятирічна дитина у вкрай важкому стані та ще п'ятеро людей у лікарні – наслідки дорожньо-транспортної пригоди на Миколаївщині. У Миколаєві стартував опалювальний сезон. Новини на UA Миколаїв, в студії Валентина Гурова. Доброго дня! Вкрай важкий стан у п'ятирічного пацієнта, який отримав травми у дорожньо-транспортній пригоді на трасі Благовіщенське-Миколаїв, говорить заступник головного лікаря з лікувальної роботи Віра Шикерська. Ще п'ятеро людей травмовані в цій аварії знаходяться у Южноукраїнській міській лікарні, у хірургії, дитячому відділенні та реанімації. Троє знаходяться у реанімації, двоє знаходяться у хірургічному відділенні. Ті, хто у реанімації, стан важкий та вкрай важкий у дитини. Різного віку. Ті, що в хірургії, за віком не можу сказати. У реанімації 46, 24 і 5 років. Прогнози по найменшому потерпілому – 5 років. Песимістичний прогноз, а по іншим – ну більш позитивний. У поліції, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження. ДТП сталося між автомобілями «Opel Vectra» та «Москвич», в результаті яких загинуло четверо людей та шестеро отримали травми. Загинув на місці події водій автомобілю «Москвич», його пасажир та пасажирка, 10-річна дівчинка та пасажирка автомобілю «Opel». Наразі слідчими порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі двох та більше осіб. Санкція вказаної статті передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі. Наразі встановлюються всі обставини події, проводяться відповідні експертизи, і поліція звертається до всіх громадян, які могли стати свідками цієї події або зафіксували вказану подію на відеореєстратори, звертатися до слідчого відділу Головного управління Нацполіції Миколаївської області або за номером телефону 102. Про версії та хто винний у зіткненні у поліції поки не говорять. Говорити про версії, через що саме сталося ДТП, наразі неможливо. Ми очікуємо на результати експертиз, але знаємо, що сталося лобове зіткнення двох легкових автомобілів. Ще одного трирічного пацієнта вже переведено до дитячого відділення Южноукраїнської міської лікарні. Про це нам повідомив завідуючий дитячим відділенням Валерій Берест. Нагадаємо, 14 жовтня близько 19:30 на трасі Благовіщенське-Миколаїв в Арбузинському районі області відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Москвич» та «Опель». Внаслідок зіткнення автомобілів 48-річний водій «Москвича» та двоє його пасажирів, чоловік та 10-річна дівчинка, а також пасажирка «Опелю» загинули. У Миколаєві від сьогодні стартував опалювальний сезон для об'єктів соціальної сфери та тільки за заявкою. Про це повідомив заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець та заступник Миколаївського міського голови Олександр Омельчук на апаратній нараді. По соціалці в нас, в принципі, все відпрацьовано. Залишається тільки 71-й садок. Він на стадії завершення. На погодженні проєкт по установці вузла обліку з системами дистанційними передачі даних. Питання на контролі займаємось. В іншому проблем немає. Від сьогодні у нас офіційно розпочинається опалювальний сезон, але за заявками соціальної сфери. Що стосується житлового фонду, то з 1426 систем 1418 вже готові до пуску тепла. Цього тижня всі підготовчі роботи, пов'язані з початком опалювального сезону, мають бути завершені, сказав заступник міського голови Юрій Степанець. «Щастя немає породи» – виставка із такою назвою відбулась у Миколаєві. 25 стерилізованих та вакцинованих собак прилаштовували у родини. Хто з містян повернувся додому з собакою, бачили кореспонденти Суспільного. Тетяна Колеснікова каже, зараз працює бабусею. Про виставку дізналась від знайомих, прийшла з рішенням забрати собаку в сім'ю. Вибір пав на коричневого пса. Йому близько року. Новий член родини мешкатиме в квартирі. Я дуже люблю тварин. А собачок у мене, у мене дочки є кіт. Тепер буде у нас собачка. Шон його звати. Я дуже задоволена, що такий у нас добрий друг буде. 19-річна Вероніка Сергієнко теж знайшла собі друга. Каже, відтоді, як побачила оголошення, наперед знала, що з виставки піде не одна. Обрала 4-місячного Юлія.
Це вот таке відео, думаю, все, моє. Я його як побачила, одразу зрозуміла, все моє. Він такий веселий, грайливий. Мені про нього все розповіли, який він активний. Мені підходить темперамент, як в мене. В мене графік роботи такий, що буде час на собаку. Я дивлюсь за будинком, і в мене на все вистачає часу. А собаку дуже-дуже давно хотіла. Задоволена. Всього представили 25 собак. Вони різного розміру, але всі вакциновані. Чіпування тварин, а також перевезення профінансував департамент житлово-комунального господарства. Голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан говорить, більшість тварин з притулків волонтерів. Для того, аби забрати собаку з виставки, треба оформити документи. Обов'язково мати при собі паспорт, підписує двосторонній договір. Ми віддаємо тваринку, ми її чіпуємо, реєструємо на власника, на паспортні дані цієї людини. Так само ми додаємо приємні бонуси, це і біопакети безкоштовно для того, щоб людина прибирала за своєю тваринкою. Розповідаємо, як важливо стерилізація і решта. Тварини всі вакциновані та стерилізовані. Я пояснюю, що якщо передумали, щось змінилося, щось сталося не так, у нас є договір. Ми підписуємо двосторонній договір, даємо одну копію власнику і залишаємо одну собі. Якщо людина передумала, щось змінилося, не хоче більше тварину, або стається різне це життя, може якась чрезвичайна ситуація сталася і повинні повернути тваринку, вони сконтактують з нами, ми, звичайно, заберемо тварину і будемо прилаштовувати далі. Тобто всі варіанти можливі ми розрахували. Окрім собак, які знаходяться у волонтерів, на виставці 4 з комунального підприємства «Центр захисту тварин». Директор установи Олександр Голобродський каже, на прилаштування в центрі їх 30. Підрахунків не проводилось, ніяких таких об'єктивних підрахунків, але я продовжую настаювати, що у нас близько там 17 тисяч безпритульних собак у місті. Я дуже, скажімо так, дякую організації «Фенікс», що вони сподобались разом з ЖКХ організувати таку виставку. Це дуже потрібно, бо потрібно якось розширювати ідею в тому, щоб люди брали цих тварин. Вони не мають гинути на вулицях. Учасниця акції, волонтерка Тетяна Фан, говорить про важливість таких заходів для Миколаєва. Хочеться, щоб наша країна, наші люди в менталітеті зрозуміли, з часом для цього організовують ці заходи, усвідомили, що забрати собаку не є чимось поганим. Це хороший, гарний вчинок – подарувати дім безпритульній тварині. Люди, беріть безпородних животних, в цьому абсолютно нет нічого плохого. Подаріть кому-то щастя. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Всього в сім'ї прилаштували 7 собак. Такий захід у Миколаєві організували вперше, каже голова зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан. Наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі «ЮА Миколаїв».